Цікаво, що ж хоче малятко Ема? Я хочу тортик. Прийнято. Давайте швидше приступати до приготування. Як би мені його прикрасити? О, точно. До мене прийшла класна ідея. Я зроблю тортик в формі замку. Вийде неймовірно круто. Ось так. А тепер зайві частини треба прибрати. І готово. Молодець, браво. Тримайте рожевий крем. О, дякую, бабуль. А, ну так, точно, це ж для тортика. І так, зараз все зробимо. Щільно наносимо крем, а потім його вирівнюємо. Краса. Тепер я зроблю вежу з вафельного ріжка. Але спочатку покрию його гарною блакитною глазур'ю. Отак, як же це апетитно виходить. А тепер присиплю кольоровою посипкою. Готово. Можна ставити на мій замок. Далі прикрашу замок у підніжжя смачним білим шоколадом. А ще обов'язково додам маршмеллоу. Ой, як здорово! Залишилось додати рожевий прапорець, і мій замок готовий. Ой, молодець, Еніт. Але я також дещо вигадала. Мені потрібен шоколад та побільше. Кладемо його в каструльку, а потім розтопимо за допомогою пальника. Так, шоколад розтопився за лічені секунди. Виливаємо його на торт. Ну а з боків я прикрашу все шоколадками кіткат. Готово. Залишилось тільки розкласти стиглу полуничку з мого огороду. Ну а тепер прикрасимо все червоною стрічкою. Ось так. Мій чарівний тортик готовий. Бабуля, круто вийшло. Одна мить. Зараз ви дізнаєтесь, що таке по-справжньому круто. На торт треба нанести більше чорного крему, а потім обережно його розрівняти. Річ форма. Дякую. Рада, що ти зрозумів, що мені потрібна саме ця. У форму я заливаю рідке маршмеллоу і чекаю, коли воно застигне. Готово. Можна витягувати наші білі черепи. Для початку викладу ці черепи з боків торта, а потім пофарбую їх в золотий колір. Виглядає дуже ефектно. Ну і заключним ефектом стане полуничний сироп. Я його обожнюю, бо він нагадує кров. Заливаємо зверху та побільше, і можна подавати малечі. Смачного! Вау, яке все цікаве! Хочу почати дегустацію цієї вижі. Як же смачно! Енні, ти величезна молодець! I love you! Тортик від бабусі виглядає неймовірно. Знімаємо стрічку і швидше спробуємо кіткат. Отак, як же смачно. Amen. Ой, тут ще моя улюблена полуничка. Отак, бабуся, ти готуєш чудово. О, оцей торт явно від Венди. І він мене лякає. Але я ризикну спробувати ось цей череп. Нічого собі! Так це ж неймовірна смакота! Нічого собі, як здорово! І в цьому раунді перемагає Венди! Так, я знала, що я найкраща. І на цей раз малятко Ема хоче піцу. Так, виглядає супер! Ну що ж, треба швидше починати. Зачекайте, а що за стук? Ой, Еніт, припини. Досить бити тісто, воно тобі нічого не зробило. Давай я покажу тобі, як треба. Потрібні дві качалки, так буде набагато ефективніше. Ай! Бабуся! Ще пару ударів і готово. От воно, ідеально розкатане тісто. Здорова, бабуся, але я вигадую щось інше. О, знаю. Я зроблю тісто для піци з жуйки. Так, це геніально. Треба тільки завести всю хуба-бубу на потрібну мені територію. А потім розкатати все спеціальною машиною. Ну і нарешті зробити бортики. Готово. У мене вийшло жувальне тісто для піци. Як тобі, бабусь? Так знала, що ти оціниш. А мені треба викласти на тісто всю начинку.
Для початку томатну пасту. Далі натираємо багато сиру. Чудово. А тепер візьмемо. Що це? Пепероні? Ну ні. Я наріжу цюкіні. Ось це інша справа. Краще за всяку вашу ковбасу. Потім викладу помідорки. Ну і, звичайно ж, брокколі. Чудово. Я побігла до духовки. Овочева піца? Сподіваюсь, вона згорить. Тісто моєї піци, звісно, буде чорним. Річ, до мене. Принеси ще один шматочок. Чудово, молодець. Далі мені знадобиться пепероні. І трохи червоного перця. Отак, чарівно. Ну і нарешті сиру, вкритого чорним тістом, у мене вийдуть чудові чорні довгі лапки. Настав час додати вогнику. Ну а ви поки що напишіть в коментарях, як би ви назвали цього піца-павука. Мені здається, йому підійшло б ім'я Карл або Ден. Ей, бабуся, ми тут. Ой, так, щось я замислилась. Ай, Венс, десь знову приготувала чудовисько. Ені, заціни. Так, я знала, що тобі сподобається. А чому твоя піца ще не готова? Я в процесі, бабусь. І мені здається, що для начинки у вигляді флапа це просто неймовірно. Виливаємо рідке маршмело в наживальне тісто. Вирівнюємо. А зверху прикрашаємо ось такими милими мармеладками. Так, не сумніваюся, що малятко Ема буде в захваті. Залишилось додати побільше рожевого посипання і можна подавати. Готово. Дуже оригінально. Вау! Ой, який страшний павук. Але наче він не справжній. Добре, спробуємо. Непогано. А це що? О, ні, як же гостро. Ні, більше я таке їсти не буду. Венздей, ти зовсім мені не догодила. А тут одні овочі і тісто з сиром. Бабуся, це навіть не піца, а якесь непорозуміння. Ну і нарешті остання піца. Вся надія на неї. Виглядає вона дуже апетитно. Ого, це що, жуйка? Прикольно. Не сумніваюся, що таке могла приготувати тільки Еніт. Ням-ням-ням. Однозначна перемога. Ура, я перемогла. Ура. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене коктейль. Не сумніваюся, що всі впораються. Давайте починати готувати. У мене вже є одна похмура ідея. Мені знадобиться мій димлячий казан і книга з заклинаннями. Так, подивимось. А от і рецепт. Так, не сумніваюся, що Ема оцінить. Що ж, приступимо. Додамо небагато фіолетової фанти, мерзенного слизня з носа фіолетового орка і нарешті цього милого жабеня. Поки мій моторошний коктейль готується, я займусь прикрашанням келиха. Для цього мені знадобиться кислий сироп і зловісна посипка. Далі переливаємо все в наш келих-череп. Річ, збиті вершки. Дякую. Робимо шапочку з вершків і прикрашаємо зверху мармеладками. Мармеладних кажанів мені буде недостатньо. Я хочу, щоб були ще й очі. Так, я їх просто обожнюю. Залишилось полити кислим джемом, додати трубочку і можна подавати. Венздей, не сміши мене. Емі таке точно не сподобається. Проте вона точно оцінить коктейль від бабусі. Так, треба лише покласти побільше корисних овочів з грядки в блендер, а потім як слід все перемішати. Дивіться, який свіжий і гарний коктейль вийшов. Але тут чогось не вистачає. О, а точно. Треба додати шматочків дрібно нарізаних овочів, щоб було поживно. І так, морква, помідорки, огірок і прикрашу все зеленню. Еніт, хочеш спробувати? Пахне жахливо. Ну що ж, час і мені приготувати коктейль. Для початку візьмемо цю кислу цукерку, приберемо кольку і вилімо все в келих.
Так, Елих, у мене те, що треба. Готова. Хочеться і самій спробувати. Ой, нічого собі, яка кисла. О, точно, мені ж потрібен лід. І в мене він в холодильнику. А от і він. І не просто лід, а у формі сердечок. Як же це мило виглядає. Але для мого коктейлю цей лід треба подрібнити. Тому перекладемо його на дошку і візьмемо молоток. Ой, ай. Готово. А тепер пересипаємо його в келих. Далі мені знадобиться мій улюблений напій Фанта. Котра ніяк не хоче відкриватись. Ну ж бо. Та що ж таке? Давай, давай. Ну а якщо тебе гарненько потрясти? Ніколи так не роби. Чому? Ой, ні, я все у Фанті. Ну, нічого страшного, зі мною все гаразд. Добре, що Фанти мені треба небагато, залишки вистачить. Заливаємо її в келих. А потім беремо газовку блакитного кольору. Але перед тим, як відкрити, я, мабуть, захищусь. Так, ось так набагато краще. Чудово! Її також заливаємо в келих. Так, виглядає неймовірно. Залишилось тільки прикрасити все кислим джемом і цукерками Нюрц. Вставляємо трубочку і відправляємо Емі на дегустацію. Вау, хочу почати ось із цього. От бачиш, я не боюсь тебе, коктейль Венздей. Спробую для початку мармеладного кажана. От так смачно. А тепер і сам коктейль. Нічого собі, клас. Зелень я приберу одразу, терпіти її не можу. Ну що ж, спробую. Овочевий коктейль? Та це самий несмачний коктейль в моєму житті. Хочеться швидше ще чимось запити. Отак, коктейль від Еніт виглядає просто неймовірно. Ого, Еніт, ти перемогла, це точно. Я? Так, як же здорово перемагати. Сподобалось наше відео? Тоді швидше ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А ще напишіть в коментарях, хто вам подобається більше, Еніт чи Венздей.